Вітаю усіх! Сьогодні ми відвідаємо Берлінський мур. Цей символ тоталітарної Росії поділяв Німеччину на дві держави – східну і західну, та проіснував майже 30 років та перестав існувати 1989-го. Проте зараз набуває нового змісту у світі військової агресії Росії проти України. Це ще один невивчений урок історії. Берлінський мур збудували в серпні 1961 року тоталітарною Німецькою Демократичною Республікою НДР, підпорядкованою Російському СССР, після того, як загострилися взаємини між двома військово-політичними блоками – НАТО та Організацією країн Варшавського договору на чолі з СССР під керівництвом Росії. До цього кордон між двома частинами міста щодня перетинали близько 500 тисяч людей. Тепер же довелося перебудувати і транспортне сполучення. Берлінське метро і трамваї розділили на дві автономні системи. Все змінилося в ніч на неділю, 13 серпня 1961-го, коли на вулицях Берліна з'явилися перші мотки колючого дроту, а для жителів Східного Берліна кордон повністю заблокували воєнізовані патрулі. Так почалося будівництво Берлінської стіни, яка до середини 70-х перетворилася на неприступний бетонний бар'єр заввишки приблизно 3,5 метри зі складною системою захисту. Ще до того, як Берлінська стіна перетворилася на неприступний вал, керівництво НДР доклало всіх зусиль, щоб звести на нівець будь-які можливі контакти західних і східних німців. Нова інструкція МВС наказувала утримувати східних берлінців на відстані як мінімум 100 метрів від стіни. У всій зоні державного кордону, особливо на контрольно-пропускних пунктах, слід запобігати будь-яким контактам, маханням, обміном вітаннями або листами, передаванням подарунків тощо між жителями Західного Берліна і людьми в секторі НДР, йшлося в цій інструкції. Стіна в районі вулиць Бернауерштрассе, Бруненштрассе і кладовище на Лізенштрассе була згодом спеціально підвищена, щоб позбавити берлінців можливості махати один одному або встановлювати інші форми контактів. Мур був головним символом розділу світу на схід і захід, боротьби між комунізмом і капіталізмом. Західний Берлін хоч і був оточений 155-кілометровою загорожею з бетону та колючого дроту, але люди все одно могли безперешкодно всюди подорожувати. Західний Берлін таким чином був стрільцем свободи посеред території російсько-комуністичної НДР. Натомість для більшості східних німців такий близький захід десятиліттями залишався бажаним і недосяжним. Як мінімум 140 осіб загинули біля Берлінської стіни в роках з 1960 по 1989. Серед них були й випадкові жертви, проте більшість загиблих вбили під час спроб втекти. 3-4 жовтня 1964 року через виритий під Берлінською стіною тунель зуміли втекти 57 жителів Східного Берліна. Це була наймасовіша одноразова втеча через бетонну перешкоду. Під кінець операції війська НДР виявили втікачів і вхід у тунель. Зав'язалась перестрілка, під час якої один із східно-німецьких прикордонників помилково вистрелив у свого колегу, унтер-офіцера Егона Шульца. Як і в багатьох інших випадках підземних втеч, виритий 145-метровий тунель допомогли західні берлінці. Серед них був і студент-фізик Райнхард Фурер, який пізніше став відомим німецьким вченим і астронавтом. Витрати на утримання стіни були величезними, її щорічне обслуговування з урахуванням витрат на персонал обходилося в 1 мільярд марок. Це в 10 разів більше, ніж витрати на спорудження основної частини бетонного валу. Самый знаменитый Всесвітньо відомий малюнок, на якому голова
Компартії СРСР Леонід Брежнєв та тодішній керівник НДР Еріх Гонеккер смачно цілуються. Ця картина обійшла цілий світ. Братський поцілунок московського митця Дмитра Врубеля є однією з найвідоміших робіт East Side Gallery – галереї, що постала на залишках Берлінського муру. Зараз ми бачимо два голуби миру у стилі Пікассо, тримають зубами на червоній нитці мініатюрні Бранденбурзькі ворота. Художниця Роземарі Шинслер майже випадково зголосилася 1990 року стати учасницею East Side Gallery. До речі, академік Сахаров був важливим символом протестного руху. 1970 року він заснував комітет з дотримання прав людини та у відкритому листі закликав радянську владу до демократизації СССР. 1975 року йому присудили Нобелівську премію миру, але Кремль заборонив йому їхати в Осло на церемонію нагородження. Ja, maar als je dus van week bij een foto maakt van zie je dan niet. Ситуація кардинально змінилася ввечері 9 листопада 1989 року, після того, як під час наживо трансльованої прес-конференції в Східному Берліні був оголошений новий закон про пересування. 9 листопада 1989-го Політбюро НДР затвердило новий режим виїзду з країни. Тепер можна було подавати заявки на еміграцію в ФНР. Також дозволялися 30-денні поїздки в Західну Німеччину, але для цього потрібні були паспорт і віза. Так влада країни сподівалася уникнути її миттєвого спустошення. Паспорти були лише у 4 мільйонів з більш ніж 16 мільйонів жителів НДР. Новий режим мав набути чинності наступного дня, 10 листопада, що паспортні столи встигли підготуватися до напливу людей. Оголосити про це рішення увечері 9 листопада Політбюро довірило своєму спікеру Гюнтеру Шабовській, який не брав участі в засіданні керівництва країни і не знав про деталі нових правил.
Читаючи їх на прес-конференції, Шабовський згадав, що заявки на виїзд розглядатимуть швидко, а виїжджати до ФНР дозволяється через всі пункти пропуску, включно з КПП Берлінської стіни. «Коли це набуває чинності?» – запитали чиновника журналісти. Шабовський розгубився і ніяково почав переглядати папери. Він випустив з уваги відстрочку до 10 листопада і процитував інший фрагмент документа. Негайно, без зволікання. Новина про те, що громадяни НДР можуть з цього моменту перетинати кордон з ФНР, миттєво розлетілася у ЗМІ Західної Німеччини і досягла Східної. НДР відкрила кордон. Такі заголовки бачили на екранах жителі ФНР ввечері 9 листопада. Через кілька годин по обидва боки Берлінської стіни зібралися тисячі схвильованих німців. Ситуація була вкрай напруженою. Прикордонникам не давали жодних вказівок про допуск людей. І з'ясувати щонебудь у начальства в пізній вечір їм не вдалося. Побоюючись як смертельної тисняви та натиск людей на самих прикордонників, військові вирішили на свій страх і ризик відкрити пункти пропуску і зупинити прикордонний контроль. Так ближче до півночі, 9 листопада, відбулось падіння Берлінського муру. Через кілька годин у ту ж ніч тисячі радісних німців з ФНР і НДР обіймали один одного, не вірячи в реальність того, що відбувається. Їх називають Мауершпехт – дятли стіни. Берлінську стіну, розписану численними графіті, малюнками і написами, розібрали практично повністю протягом лічених місяців після її падіння і воз'єднання Німеччини в 1990-му. Берлінці з кувалдами, молотками і зубилами трощили споруду, яка на 3 десятиліття розділила їхнє життя. Найбільш заповзятливі навіть організували прокат інструментів, хоча перший час поліція Західного Берліна безуспішно закликала людей не руйнувати стіну. Протягом наступного року мур знесли бульдозерами, залишивши невеликі ділянки як меморіальний комплекс. На залишках муру постала East Side Gallery, яка стала магнітом для туристів з усього світу. East Side Gallery з'явилася майже одразу після падіння Берлінського муру. 1990 року на шматку стіни завдовжки 1,3 км 118 митців з 21 країни задокументували для історії цей політичний злам. Це найдовша галерея під відкритим небом у світі. Вона є символом колись поділеного Берліна і туристичним магнітом. Для відвідувачів Берліна оглядання цієї стіни під відкритим небом – обов'язковий пункт програми. Після Бранденбурзьких воріт це другий за популярністю туристичний магніт німецької столиці. Часто довкілля залишили свої сліди на цих творах мистецтва. Також туристи, вгониті за цінними сувенірами, завдали шкоди цим настінним малюнкам. 2009 року, з нагоди ювілею падіння Берлінського муру, було ухвалене рішення про реставрацію East Side Gallery. Деякі малюнки були знищені або перефарбовані новими графіті. Громадська ініціатива почала збирати приватні та комунальні кошти, аби відновити оригінальні малюнки на тоді ще головному символу поділеного Берліна. Спершу зі стіни за допомогою водяної пари змили старі фарби, тоді відполірували бетонну поверхню, аби митці могли знову нанести на неї свої малюнки. Деякий час стіна виглядала, як до переломних 90-х, голий сірий бетон. Ще один твір «На трабанті крізь стіну». Ця робота принесла світову славу художниці Біргіт Кіндер. Трабант, який почали випускати в НДР 1957 року, мав стати народним автомобілем для східних німців. За період з 1957 до 1991 років з конвейера зійшло більше 3 мільйонів таких автівок.
otra cosa sí, pero con una partida. Es una partida. ¿Qué es? No, so it's like